Так, щодня розпочинається навчальний день у другокласників нової української школи, після чого малеча сідає на свої місця і поринає у світ знань. Сьогодні тема уроку – стародавній Єгипет. Заняття проходять в ігровій формі. Щодня до такого інтерактиву потрібно ретельно готуватися, розповідає вчителька Ольга Володимирівна. Це її другий випуск, однак цього року роботи стало ще більше, адже вона готується до сертифікації. На сертифікацію сама дуже довго обдумувала і реально перед останній день можливості подати заявку я це зробила, вирішила, раз я вагаюся так чи ні, то краще обрати так, ніж потім шкодувати. Сертифікація проходитиме в три етапи. Перший – вивчення практичного досвіду педагога. Оцінюватимуть роботу вчителів-експерти. Другий етап – оцінювання ЗНО, яке відбудеться 31 жовтня. І третій – вивчення електронного портфоліо. Два тижні тому мене відвідали експерти. Дуже приємним було знайомство. Я дуже переймалась, дуже переживала, але настільки це все гарно пройшло. Немає чого боятися, хто планує на наступний рік подавати на сертифікацію. Це того варто. Цього року сертифікація для вчителів початкових класів пілотна. У Рівному її проходять 5 вчителів. Якщо результати будуть успішні, педагоги отримають доплату. Люди, які пройшли успішно сертифікацію, вони будуть мати 20% до посадового окладу. Це є такий стимул хороший, який, скажімо, десь буде стимулювати всіх інших, ну, збільшувати просто цю кількість. І це не від себе, а це згідно от нормативних документів. На перспективу, я так собі думаю, що десь воно зараз добровільно, і так написано поки що в законі, але, напевно, ця сертифікація десь замінить нашу атестацію. Нараховуватиметься доплата пропорційно обсягу педагогічного навантаження упродовж 3 років чинності сертифіката. Також цим вчителям зможуть надавати наступну вищу категорію. Любов Данча, Денис Чиж, новини Рівного.